Чуть аварії не було, Діан. Ката, їсть, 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 катайся. Уй. Ви застряли? А ну, підожди, зараз Віка, он від'їде. Отак, треба ж осторожно. Бачу, у вас ззаді кольосики, треба, щоб ви тими кольосиками не ударились. Осторожно, зараз Віка, он поїде, а потім ти поїдеш. Ну, Віка, Марін, не бийтесь, не треба. Ми зараз Маріні дамо покататися. Діан, катайся, катай. А, потолкнуть. Паровозик.